Врегулювання збройних конфліктів, реформи в Україні та євроінтеграцію обговорювали сьогодні у Харкові. На міжнародний юридичний форум зібралися 3 тисячі правників із 30 країн світу. Подробиці далі. Третій міжнародний юридичний форум відкривають у Харківській юракадемії. Серед її випускників і новопризначений голова Конституційного суду. Олександр Тупицький розповідає, звикає до нової посади і обіцяє швидко розглядати нові справи, яких надходить дедалі більше. Внесені подання до Конституційного суду про дачу висновок по певним змінам Конституції. Вони повинні розглядатися в короткий час. І це першочергове таке завдання, щоб країна працювала і вже в новому форматі. Але перш за все, я вам обіцяю, що права і свободи людини на першому місці. Впроваджуючи реформи в країні, важливо враховувати досвід інших держав, вважають учасники форуму. Тому на Заході багато іноземних фахівців. Майже 30 країн світу цьогоріч зібралися для того, щоб фахово обсудити усі напрацювання і всі ті процеси, які проходять не тільки в нашій державі, а і поділитися досвідом із іноземними нашими партнерами. Цьогоріч багато поважних гостей, які і минулі роки приїздили до Харкова, будуть в процесі обговорення і теорії, і практики шукати істину, яка допоможе, я сподіваюся, Україні розвиватися і надавати можливість якісно виконувати реформи. Адже жодна реформа не може бути втілена без юридичного висновку або опрацювання. На порядку денному основні завдання, які стоять перед державою – боротьба з корупцією, організованою злочинністю, мирне вирішення збройних конфліктів, протидія агресії та євроінтеграція. Як із цим впоратися, думатимуть юристи, та насамперед говоритимуть про необхідність змін до Конституції. Життя випереджає нас. І треба вносити зміни з тим, щоб Конституція не зупиняла ті активні зміни, які відбуваються в державі. Бо перспектива України багато чому залежить, і правової системи залежить від того, як рекомендації будуть втілюватися при реформуванні Конституції України. Європейські колеги просять не збитися з уже наміченої євроінтеграційної стежки. Україна закріпила в основному законі стратегічну мету – повноправне членство в Євросоюзі та НАТО. Але це лише перший крок. Далі треба самим ухвалювати непрості рішення. Нас більше турбують рішучі кроки, які необхідно зробити в таких сферах, як, наприклад, засудження анексії Криму, боротьба з корупцією, багаторічні пільги чи деолігархізація країни. Адже якщо не позбутися цієї спадщини, європейську ідентичність України, проголошену в Конституції України, неможливо уявити. Що саме і як треба змінювати, щоб збудувати матрицю основу для реформ, юристи обговорюватимуть протягом усього тижня. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер Харків.